Брати і сестри, слава Богу! Правда, як добра обстановка, коли ми зібралися перед Божим лицем і можемо казати слава Богу. Прийде час, я хочу вас потішити тим, що ви знаєте, прийде час, що ми постійно будемо разом і казати слава Богу. Ми так віримо, правда? Ми до того йдемо, ми того хочемо, того прагнемо, за те боремося, дехто все життя, щоб колись у вічності вже ніколи не розходитись із Дому Божого, завжди бути разом і завжди казати слава Богу. То найкраще, що може бути. І сьогодні ми, прийшовши в дім молитви перед Боже лице, хочемо чути Божий голос. Бо в Домі Божому хазяїном є Бог. Він там розпоряджається. І тому, дай Боже, ти розпорядися сьогодні тим вечірнім нашим часом, який ти дозволив нам зібратися. Дай Твоє Слово, дай Твою благодать, дай помазання Духа Святого, дай славу імені Твому Святому, а нам дай збудову. І тому-то ми будемо просити Божого благословіння, станемо на наші ноги і помолимося. Святий Боже, Отче мій, святому імені Твоєму слава. Алілуя. Благословенний Ти, Боже, благословенне ім'я Твоє, од віка до віка Тобі слава. Алілуя. Алілуя. Слава Тобі, мій Господь. Дай Твоє благословіння на це вечірнє зібрання, Господь. Яви Твою присутність, Боже, дай Твою благодать. Пролий, Боже, Твої потоки Твого благословіння, Твоєї благодаті, Боже, проговори до сердець наших, до душ наших. Боже, Батьку наш, ми прийшли в дім Твій, в дім молитви, і стали перед Твоїм лицем і просимо Твого благословіння. Боже, прибудь з нами в той час вечірній, благослови нас, проговори до сердець наших, до душ наших безсмертних, Словом Твоїм, Духом Твоїм святим, і прослав Твоє ім'я, а нам дай збудову. Боже, все ми просимо Те в Твоє ім'я, Тобі хай буде вічна слава. Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Thank you.
брати і сестри Церкви Ісуса Христа, за те, що Ісус одного разу просвітив наше життя і поставив на дорогу спасіння, скажемо слава Богу. Дійсно, ми колись були не помилувані, а тепер помилувані. Колись були не народ Божий, тепер народ Божий. І призваний для того апостол Петро говорить, щоб звіщати правду того, хто покликав нас із темряви до дивного свого світла. Слава йому, брати і сестри. Маючи сьогодні служіння перед нашим Господом, і це є велике благословіння для нас, слухати Слово, слухати проповідь, слухати, як сестри, як хор співає, це для нашої душі, це для нашого назидання. Досить добре, коли є спів, коли є вірші, але добре, коли є проповідь Слова Божого. А це все інше, воно доповнює. Добре, коли є молитва, це є благословіння в нашому житті. І тому перед початком нашого вечірнього собрання я читаю місце і Слово Божого, яке записано апостола Павла до Колосян, 2 розділ, 6 вірш і нижче. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, і він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло, гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещення, і в ньому ви разом і воскресли через віру в силу Бога, бо він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його і прибив на хресті. Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Слава Ісусу! За те, що Бог наш, Ісус Христос, дійсно роззброїв сили темряви, роззброїв і переміг, вивів їх на посміховисько, і вивив, і перемігши їх на хресті. І апостол Павло пише ці післання до колосян. Якщо подивитися в історію, подивитися в післання, які апостол Павло пише, то багато ми чого можемо повчитися. Якщо дивитися на це післання, то тут було досить багато проблем цієї церкви. Я думаю, що в кожній церкві, в кожній сім'ї, в кожної людини є проблеми. Є проблеми, які можуть вирішувати людина сама, є, що їх не може вирішити. Але ми знаємо того, який може вирішити всі проблеми. Це ім'я Ісус Христос. І Ісус Христос може рішити всякі проблеми. Але коли ми живемо на землі, яка б людина не була, в її є якісь проблеми. І в цьому посланні апостол Павло, дивлячись на ту церкву, на Колосянську церкву, він бачив цю ситуацію і пише до них оце, що я сьогодні прочитав. Якщо подивитися на апостола Павла, він досить багато писав післань до різних церков. І як і тоді, так і сьогодні. Як сьогодні, так і тоді люди служили для Бога, але були різні проблеми, були різні переживання. І апостол Павло, коли писав це післання, до нього прийшов був Епафрас, який свого часу покаявся від апостола Павла в Ефесі. Коли апостол Павло проповідував Слово Боже в Єфесі, в Малій Азії, воно досить широко розпространилося. Під помазанням сили Святого Духа апостол Павло з невеличкою, можна сказати, групою людей, він осягнув багато церков, багато міст, і він поклав основання в Ісусі Христі. І коли він проповідував Слово Єфесі, то там прийшло досить багато людей, єфесян до Бога, прийшли і пізнали силу і любов Божу, пізнали про те, що Ісус Христос є їхній Спаситель. Це було в Єфесі. І там далі ми читаємо про те, що в Дії Святих Апостолів багато єфесян прийшли і принесли свої книги чаклунства, чародійства, яким вони займалися, і спалили їх перед очима апостола Павла. І хто-то підрахував, на 70 тисяч драгм було спалено того всього нечистого і непотрібного. Люди прийшли до Бога. І в тому числі прийшов оцей Епафрас, служитель, молодий чоловік, який пізніше прийшов в своє рідне місто і основав церкву в Колосах.
І коли в Колосах організувалася церква, як завжди при організації, або тоді, коли приходить Євангелія, приходить і лише наука в церкву. І коли оця церква була організована, і Єпафраз бачить ці проблеми в цій церкві. Якщо прочитуючи Колосянську церкву, післання апостола Павла, який написав оце післання, він бачить, що люди, які прийшли в цю церкву, вони прийшли від різних сословій і принесли разом із собою те, що в них було. Хто-то приніс римську культуру, хто-то від удаїзму що-то приніс, хто-то інший приніс ще щось, і все воно прийшло в церкву, і основання Ісуса Христа, воно було вже підтверджено таким руйнівним силам, тому що вони принесли оцей світський гуманізм про те, що Ісус Христос не такий вже і Син Божий. І там почалася велика проблема в цій церкві. Але апостол Павло пізніше напише, каже, якщо ви воскресли з Христом, якщо ви воскресли, це не стоїть знак питання, але це стоїть і говориться, якщо ти воскрес з Христом, тобі потрібно оприділитися, то шукай того, що вгорі, де сидить Христос по правиці Бога. І далі говорить, що думайте про те, що вгорі, а не те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом Ісусом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з ним у славі. І він говорить до цих колосян, говорить про те, що якщо ви воскресли з Христом, то думайте про те, що вгорі. Я так дивлюся на цей вірш і думаю про те, що якщо ми воскресли з Христом, якщо я воскрес, я повинен думати про те, що вгорі. І взагалі життя людини, життя особливо християнина, це життя для того, щоб підготуватися до вічності. Я своє життя хочу прожити так, і кожен хоче прожити так, щоб бути разом в вічності з нашим Богом. Бо наше життя, воно настільки коротке, швидко проходить, настільки швидко і швидко, що ми просто летимо, і ми не знаємо, коли воно може закінчитися. І якщо ми воскресли з Христом, ми повинні думати. Але сьогодні я хочу говорити про те, що наскільки нам потрібно бути обережними для того, щоб хтось не звів нас. По дорозі, коли йшли, ізраїльський народ йшов в обітовну землю в Єгипет. Ми бачимо, що досить багато людей вийшло. Багато людей, 600 тисяч тільки тих людей, які могли воювати, які були вище 20 років, це були мужчини, це були браття, це були сильні люди, яких 600 тисяч і більше ще жінок, скільки вийшло дітей, це велика була мільйонна армія ізраїльтян, які йшли в обітовану землю. Але бачимо, вийшло досить багато, а зайшло, яким було більше як 20 років, небагато людей. Зовсім мало, якщо подивитися на те количество, це Ісус Навін, це Халєв, і можливо ще хто думає, що зайшли сини священника Аарона, Єлізар і ще інші. Можливо і так, але це зовсім мало проти того количества, яке вийшло. І тому нам потрібно сьогодні стерегтися. І як і тоді, так і в наш час сьогодні нам потрібно бодрствувати і дивитися на наше життя, щоб хто не звів вас. Вище трошки говориться в другому розділі, там четвертий вірш, говорить про те, я говорю, щоб ніхто не звів вас фальшивими доводами при суперечці. Тобто не обманув вас, в російському перекладі говориться, улесливими словами. Якщо до нас підходять люди, які вороже, можна сказати, ставляться до нас, то ми так дивимося на них і трошки оцінюємо їх, і дивимося на їхнє життя, дивимося, що вони з нас хочуть, і ми насторожимося, і наше серце не так досить розполагається до тих людей, які ставляться так до нас. Но тут говориться зовсім про інше. І говорить Ісус Христос, що навіть і сам сатана, він робить і стає таким, як ангел світла, прикидається таким, як ангел світла. І тут говорить, що хто-то прийде і не обманув вас улесливими словами, гарними і красивими словами. І люди, які не стоять на сторожі, які не розуміють того всього, можна подивитися і думаєш, цей чоловік так розположений до мене і гарно говорить, красиво, він, можливо, якийсь образований, освічений, інтелігентний. І моє серце, воно розполагається до такої людини. Але як важливо знати про те, що ця людина, який намір має в моєму житті. Можливо, що то він хоче добитися, які мотиви, які цілі цих людей. І апостол Павло під натхненням Святого Духа запевняє тоді колосян, сьогодні запевняє нас, дивіться, щоб хто не обманув вас. Нам потрібно дивитися, нам не тільки потрібно приходити в церкву, в служіння і думати, я знаходжуся членом тієї доброї, благословеної церкви, і все, мені нічого не потрібно.
але і звні. Коли ми говоримо про першу завітню церкву, коли ми говоримо про перші церкви, які основував апостол Павло, там було досить багато проблем. І в Коринфі, і в інших церквах. І коли апостол Павло, він прийшов в Меліт і призвав всіх єпископів, пресвітерів, призвав із Єфеса. І коли він давав їм останню настанову, таку, як він йшов вже до в'язниці, йшов в Рим, каже, не знаю, що мене там чекає, але всіх. І повсюди говорить Дух Святий, що мене скорб, узи чекають. І він говорив те слово, каже, щоби ви стерегли стадо Боже, щоб ви дивилися за цим всім. Бо, каже, постануть люди, які будуть не щадити стада, постануть люті вовки, які будуть робити все своє, що їм дав подоби, щоб що-то набути в своєму житті. І каже, там далі говорить, це де-то в 20-х числах, в 20-х розділах Дії святих апостолів, що із вас самих, він говорить і каже, із вас самих стануть тільки люди, які будуть робити те і те. І тому апостол Павло застерігає сьогодні нашу церкву через Слово Боже, щоб ми дивилися, щоб хто не звів вас. Далі говорить про те, що восьмий вірш говорить, стережіться, щоб ніхто не звів вас філософією. Наше таке слово філософія, навіть ми не користуємося ним настільки багато, як можливо люди в цьому світі. Але тут говориться, і в інших перекладах говориться про це слово філософія. І якщо подивитися на це, то здається, ну що тут поганого? Філософія – це любов до мудрості. І людина віруюча, я думаю, любить мудрість, любить Слово Боже, притчі Соломонові. Але тут говориться зовсім про інше. Філософія Божа або любов, мудрість Божа і мудрість цього світу, воно зовсім протилежне. Мудрість цього світу вони не пізнали Бога в розумі, і за те їх Бог перевернутому розумі, щоб допустив, щоб вони робили всякі непотребства. Це їхня мудрість. Вони видумали і багато що зробили в своєму, ну, в такому житті соціальному, але дивіться, щоб хто не звів вас оцією марною обманою або філософією. Це є мудрість. Але говориться, що немудре Боже, воно набагато мудріше людського. Набагато мудріше за те, що в людей сьогодні є. Щоби ніхто не звів вас марною обманою за переданням людським, за стихіями світу. За марною обманою, за переданням людським. Апостол Павло сам ще, коли був Савлом із Тарса, він жив оцим переданням людських, переданням людей, які передавали, інші обряди вони виконували. І сам Ісус Христос досить багато говорив про те, що стережіться, щоб хто не звів вас. Коли продивитися на вчення Ісуса Христа, то Ісус Христос досить багато і конкретно говорив до людей, які оточують, щоб вони бодрствували, щоб вони пильнували во всьому і щоб вони остерігалися закваски фарисейської. І коли подивитися, що ж таке закваска фарисейська, і нам здається, що то таке погане, що то таке недобре, і воно дійсно так. Але це слово називається, говорить про те, що Луки 2:12:1 говорить, що це є лицемірство. Це лицемірство говорить про те, що це є закваска фарисейська. І більше 10 місць Ісус конкретно говорить до своїх учнів, до людей, які оточують, говорить, щоб дивитися, щоб ніхто не обманув вас. Дивіться і вважайте, що ви слухаєте. І це говорить до нас людей, тому що ми всі на дорозі, ми всі подорожні, які прямуємо в небесні оселі. Але є ворог, який не хоче, щоб ми дійшли до вічності. Ворог і сатана, він постійно противиться Богові. Бог говорить одне, він перекручує, робить інше. Бог каже, роби добре, він говорить, роби зле. І так постійно ми маємо боротьбу, але наша боротьба не проти плоті і крові, не проти начальств, не проти тіла і крові наші, але проти світоправителів тьми цього світу, проти духів злоби піднебесної. Це є наша боротьба, і нам стоїть це пам'ятати. І апостол Павло до колосян пише, коли вони, колосяни, ніколи не бачили апостола Павла особисто отак на очі свої, фізично. Він пише одночасно три післання. Пише до Колосян, пише до Ладикії і пише до Филимону. Це три післання він пише із Рима і говорить про те, що післання в Ладикії, щоб було прочитано у вас, те, що у вас, щоб у Ладикії було, і передає також післання до Филимона через Онисима або через Тита, свого співробітника. І він конкретно дивиться на цю церкву в Колосах. І далі говориться, щоб хто не звів вас за стихіями світу. Якщо подивитися на стихії світу, ми сьогодні розуміємо і бачимо, що стихії світу, ну, в сьогоденні ми так розуміємо, це вогонь, вода, воздух, землетруси, це стихії цього світу. Можливо, і так, і воно так є, сьогодні так називаємо. Але тут апостол Павло говорить, що стихії світу – це не щось таке зовнішнє або природнє.
Це більше стосується стихій цього світу. Вони говорять про те, що є різні стихії, є економічні стихії, є політичні, коли людина попадає в цю політичну систему, в цю стихію, і вона буває, що людина не може встояти в цьому, бо там багато гріха, багато неправди, і дивіться, щоб ніхто не звів вас оціми стихіями в цьому світі. Є соціального рівня стихії, коли люди сперечаються між собою. Хто-то каже, я з вищої родини, хто-то вищого такого сословія людей, хто-то з нижчого, і люди сперечаються, і це все вигідно не Богові, це все вигідно нашому ворогу, який хоче насіяти щось своє, хоче насіяти не те, що до вподоби для нашого Бога. Є так само релігійні стихії, коли люди сперечаються за свою релігію, і кожен вважає, що він прав. Але слава нашому Господу за те, що в нас є Євангелія, в нас є Біблія, і ми дійсно знаємо, куди ми йдемо. Хоч багато людей ссилається на це писання, але хто-то довіряє цьому писанню тільки на 50%, хто-то довіряє тільки на 80%, можливо, хто-то 99%, але ми довіряємо цьому Слову Божому на 100%. Слава Богу, брати і сестри, за те, що Бог свого часу просвітив наше серце, відкрив наші очі, наповнив силою Святого Духа і каже, якщо ви воскресли, то думайте про те, що вгорі. Як важливо нам сьогодні бодрствувати і пильнувати, щоб ніхто не звів вас. Нам треба стояти, щоб, як ми чуємо проповіді, наблюдати, спостерігати, щоб нам не втратити, над чим ми трудилися. І тут інші проблеми були в цій Колосянській церкві, що люди хотіли щось нав'язати своє, щось таке, яке прийшло із цього світу, але апостол бачить цю проблему. Бачачи і відкриваючи йому Бог, він пише це післання, щоб вони любили один одного. І там далі говорить про союз досконалості, що є любов. І він говорить і наставляє. Сьогодні це слово наставляє нас. І коли подивитися на взагалі на наше життя, то до кожного нас стосується це. І нам постійно потрібно бути, стояти на сторожі. Постійно стояти, бо в кожній церкві або в церквах є люди, які хочуть де-то звести, хочуть щось своє нав'язати, щось показати. І так буває. І якщо я пригадую приклад такий про пророка Єремію, там 35 глава, 35 розділ пророка Єремії, коли Бог йому сказав, іди в дом Божий, в кімнату Господню, і налий туди повний келих і вина, і поклич синов Рехавітових. Поклич Рехавітових, хай вони туди прийдуть. І для них було це свого роду випробування. Ми думаємо, хто-то прийде ізвні, хто-то прийде де-то знаружі і буде нас випробовувати, що-то нам розказувати. Але воно буває зовсім не так. Де-то ми думаємо тільки на роботі, можливо, десь на дорозі, або де ми спілкуємося в нашій школі, хто-то буде зводити нас для своєї релігії. Але воно зачасту буває, хто-то стоїть на цьому місці і що-то розказує не те, і неправильне те, що говорить Слово Боже. Воно буває і так. Але там говориться, що прийшов пророк Єремія до синів Рехавітових. Це досить важливо, я так замітив для себе і хочу сказати для вас, що сам пророк Єремія, який був істинним Божим пророком, він прийшов і випробовує цих синів Рехавітових. І я так дивився на цю сім'ю, на цю Рехавітову, на це плем'я, то я думав, що Йонадав, син Рехау, і його діти, наприклад, батько заповідав для них не строїти домів, не строїти, не садити виноградників, жити в палатках, жити таким кочовим образом життя. То я думав, що тільки батько заповів, помер, і їхні діти вже цього дотримуються. Але якщо трошки подивитися вглуб того письма, то стається набагато більше років вони вже дотримувалися того придання, того батьківського наказу, яке сказав вже пророк Єремія. Коли ми відкриваємо друга книга царів або четверта книга царів в другому перекладі, 10 розділ, 15 вірш, прочитаю цей вірш, і ми будемо закінчувати, будемо молитися і просити Божого благословіння. І пішов він і звідси, тобто Ігуй, який винищував дом Ахавів за те, що Ахав нечестиво поступав із домом ізраїльським. І пішов Ігуй звідти і спіткав Йонадава, Рехавого сина, що йшов напроти нього і привітав його та й сказав йому, чи твоє серце щире до мене, як моє серце до тебе. І Йонадав відповів, так, дай же свою руку, і та дав свою руку, і підняв його до себе, до колесниці. Ми бачимо, що Йонадав, син Рехау, він жив ще під час, можна сказати, Ахава. Ще під час Ахава жив цей Йонадав. Коли вже Єремія пригласив їхніх потомків, їхніх людей
пригласив в дім Господній і налив в них, в одну із кімнат налив повні чаші вина і сказав, пийте. Вони сказали, не будемо пити. Це пройшло 200 років. 200 років вони дотримуються цього слова, яке сказав і надав син Рехаву. Це було таке плем'я, яке воно дотримувалося і жило між Ізраїлем отаким способом життя. Це пройшло досить великий відрізок часу, і вони дотримувалися тому. І Бог звернув увагу і каже, я для Ізраїля говорю, для Юди говорю так, і щоб і вони не слухають моїх слів. А їм сказав батько їхній, і вони виконують. І за те, що вони виконують, не перестане перед лицем моїм муж із їхнього племені, із їхньої сім'ї не перестане, муж постійно буде перед лицем моїм. Слава Богу, брати і сестри. Можливо, це запитання або ця така постанова була не досить вигідна, не досить вона правильна, але люди, які повірили своєму батькові, який заповів для них, і вони виконували його багато-багато років. То тим більше ми, браті і сестри, маючи законодавство в Ісусі Христі, маючи Слово Боже і бачачи, як Бог нас застерігає в нашому житті, щоб нам оказатися вірними, щоб нам оказатися людьми, які дійсно стоять за істину Божу, які дійсно досліджують Слово Боже. І вся причина в тому, що нам потрібно більше читати Слово Боже, вникати в нього, і Бог буде більше для нас посилати. І апостол Павло, коли вже на закінчення свого життя писав свої післання до Тимофія, свого улюбленого співробітника і брата, то він пише для нього, каже, хай ніхто не погордує твоїм молодим віком, але ти будь зразком для вірних. І це слово, яке говорить для вірних бути зразком у слові, у ділі і там у любові, бути зразком для вірних. Це бути зразком не тільки для невіруючих. Для невіруючих мені бути зразком набагато легше, як бути для вірних. Якщо я дивлюся, хто-то віруючий, хто-то вірно поступає, а мені потрібно ще краще поступати. Мені потрібно бути прикладом для нього, бути ще більше показувати для інших людей, для вірних. Не так, як ми часом дивимося по своєму житті і дивимося на сім'ї інші, окружаючи нас, і ми думаємо, що о, якщо йому так можна, то мені тим більше. Ні, я повинен бути зразком і для того, який, можливо, де-то вище стоїть від мене в моєму служінні, в моєму житті, але я повинен бути зразком. І апостол Павло каже до Тимофія, ти будь зразком для вірних, не тільки для невірних. Для невірних набагато легше бути, але хай допоможе нам Господь. Тільки з Богом ми можемо бути вірним, можемо бути вірними, показувати для вірних приклад. Хай допоможе нам Господь, щоб ніхто не звів нас, але щоб нам дійсно триматися Ісуса Христа, Сина Давидового, триматися цього вчення, любити Бога, служити для Нього, прославляти Його своїм життям, своїм серцем. І як свого часу оце є надав син Рехаву, він заповів для своїх дітей. Так само нам, щоб стояти в істині, стояти і показувати для своїх дітей, показувати для окружаючих, для вірних, поставити свої путєві знаки, щоб йти по них, щоб діти, які будуть після нас, щоб люди, які будуть жити після нас, щоб церква, яка буде існувати, щоб вона дійсно бачила, як ми свого зараз дивимося на церкву, яка була гоніма, яка церква була в гоненні, в іспитання, і ми дивимося і бачимо, що багато вірних людей, які встояли в цьому. Але хоч це було нелегко, і тому давайте будемо так жити, щоб наше життя було оправдано на небі. А йому хай буде слава. Амінь. Боже, да, щасливі. Ще раз вісяць перед тобою, ібо благословений Господь, що я прийде в волю Твоє на наше життя, щоб переживати Твоє образ Твоє, щоб наповнити собою Святого Духа. Господи, нехай світиться між Твоє, щоб на Твоє Боже, дякую тобі за те, що ти благословляєш нас, любиш і допомагаєш твоє благословіння, Господи, переживати твоє благословіння, Господи, наблюдати і дивитися, щоб Господи, але стояти перед величем твоїм. Аллилуйя.
щоб нам Слава тобі, наш вічний Боже Ісус. Ти є добрий до нас, ти любиш нас і благословляєш, Господи. І ти є вірний Господь, слава тобі, Ісус. Господи, якщо ми буваємо невірні, ти остаєшся вірний, Ісус. Ми дякуємо тебе, що до цього часу рука твоя милуюча, благословляюча була над нами, Ісус. Слава тобі, Ава Отче. Господи, Боже, ми є церква твоя, ми люди твої, Господи. І наше бажання, твоє бажання бути разом з тобою, Ісус. Але допоможи нам в цьому йти за тобою, Господи. Істинного триматися твого вчення, любити слово Твоє і вникати в закон Твій досконалий. Господи, слава Тобі, що Ти привів нас ще один раз на це служіння, щоби почерпнути щось для своєї безсмертної душі, щоби поправитися і йти, і бути вірним для Тебе. Господи Боже, допоможи нам в цьому, Ісус, тільки з Тобою. Тільки з Тобою ми можемо мати силу, можемо мати перемогу. Господи, благослови наше служіння надалі. Благослови, хто буде проповідувати слово Твоє, Ісус. Благослови, хто буде співати, хто буде розказувати, Ісус, а й Твоє Слово, воно осягає нашої глибини серця і приносить добрий плід праведності, Ісус. Ми нуждаємося в Тобі і просимо Твого благословіння, Ісус. В руки Твої поручаємо життя наше. Тримай нас своєю сильною, могутньою рукою, а Тобі хай буде за все слава навіки. Амінь. Церкву Божий дух і гори страшенний.
святую силу вдохновення. Брати і сестри, хочу сказати, слава Богу, що Бог дарував нам сьогодні
цей вечірній час зібратися. Я прочитаю знакоме місце Писання і порозсуждаю. Євангеліє від Іоанна, 5 розділ, із 1 стиха, знакома нам історія. «Після цього був праздник іудейський, прийшов Ісус в Єрусалім. Є ж в Єрусалімі у вечих ворот купальня, називаємо по-єврейськи Віфезда, при которій було 5 критих ходов. В них лежало велике множество больних, сліпих, хромих і сохших, ожидаючи движення води. Ібо ангел Господень по временам сходив в купальню і возмущав воду, і хто перший входив на нього по возмущенню води, тот виздоравлював, який би був одержим болезнью. Тут був чоловік, знаходившийся в болезні 38 лет. Ісус увидів його лежащого і узнав, що він лежить уже довге время, і говорить йому: «Хочеш ли бути здоров?» Больной відповідав йому: «Так, Господи, но не имею чоловіка, який впустив би мене в купальню, куди возмутиться вода. Коли ж я прихожу, другой вже сходить прежде мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постель твою і ході». І він той час виздоровив і взяв постель свою і пішов. До цього місця читаю ще в Іоанна 9 розділ. Із першого стиха, друге місце, каже такі слова: «І проходя, увидів чоловіка Христос сліпого від рождення. Ученики його спросили в нього: «Раві, хто совершив, он или родители его, що родився сліпим?» Ісус відповів: «Не совершил ні он, ні родители его, но это для того, чтобы на нем явилось дела Божие. Мне должно делать дела пославшего меня. Доколе есть день, приходит ночь, когда никто не может делать. Доколе я в мире, я свет миру». Сказал это, он плюнул на землю, сделал бренье и сплюновенье и помазал бременем глаза слепому. И сказал им: «Пойди умойся в купальне Силоам, что значит посланный». Он пошел и умылся, пришел зрячим. Тут соседи, и видевшие прежде, что он был слеп, говорили: «Не тот ли это, который сидел и просил милостыни?» Иные говорили: «Это он», а они похож до него. Он же говорил: «Это я». Брати і сестри, ми бачимо, Слово Боже тут показує в тих місцях і чуть-чуть, якби, противоречить одне одному. Ми бачимо, що в тих овечих ворот, де була купальня, за яку ми часто проповідуємо, читаємо і знаємо, вона має велике значення. То була така надія в Ізраїлі, що люди знали, що якщо вони будуть для цієї купальні, і хто перший окунеться в неї, буде здоровим. Ви знаєте, в той час не було стільки медицини, як на сьогоднішній день. Не було тих госпіталів, де люди жили по пустинях, по піщерах. Жили в дуже тяжких условиях житті, і нелегко було їхнє життя. Так само і піща була не така, як сьогодні. Але коли людина родиться на світ, вона мусить жити і виживати. І ми бачимо, що вони чули, що є така купальня Віфезда, і туди стікалося багато людей. І ця купальня, вона производила свою роботу, тому що ангел Божий, написано, по времена сходив ту купальню і возмущав воду. Хто перший туди заходив, получав ісцілення, це підтверджує Євангеліє, Біблія, і ми в це віримо. І ми бачимо, що коли Христос ходив по землі, він теж не пройшов мимо цієї купальні. Він знав, що там лежать люди, тяжко хворі і душевно хворі, і він туди зайшов. І що він там побачив? Слово Боже говорить про те, що він побачив чоловіка, який 38 років лежав і не міг встати, підійти до цієї купальні, того, щоб окунутися в неї. Коли він приходив, вже інші займали перше місце, і він оставався ні з чим. І ми бачимо, що Христос, коли туди зайшов, він зробив велике чудо і зцілення. І там далі написано, я не читав, коли другий раз Христос його зустрінув в храмі, то сказав йому такі слова: «Іди, каже, і більше не гріши». Він страдав в своїх болезнях, за які-то свої гріхи, які нам не говорить Слово Боже, вони нам і не треба. А друге місце говорить про те, що теж людина була, в Іоанна 9 розділ я читав, сліпа від рождення, і ученики казали: «Господи, хто согрішив? Дитина родилася
сліпа і виросла, достигла до якогось віку і не бачить. Але ми бачимо, що Христос сказав, що не він і не батьки, але щоб явилась слава Божа. І ми бачимо, що Христос зробив це бриння і сплюновення і помазав очі цьому сліпому і казав йому, що каже, йди в купальню Сілоам, каже, омийся і будеш чистий. Він повірив все, що йому сказав Христос, і пішов, і прийшов зрачив. Слава Богу! Знаєте, я хочу розвинути одну думку трошки, не хватає великої мудрості, але хочу сказати головне, що на сьогоднішній день, брати і сестри, купальня – це наші церкви, які є на цій землі. І багато із нас, людей, є хворих. І це не секрет, ми пишемо записки, ми говоримо вслух і так далі. Але я хотів би сказати, що є такі люди, частично і ми, і я такий буваю, що ми способні судити когось. Якщо почули, що хтось заболів, і приходить така думка, що чоловік согрішив. Ви знаєте, це тако, якби закономірно, воно так напливає, хтось відказує, хтось мовчить і так далі. І буває, що браття говорить про те, що треба вставати і казати за свої нужди, менше писати в записках, лично являти. Але люди бояться за того, що бітує така думка, що сказати, оце брат той чи сестра, о, вже бачите, сказав, вже весь согрішив і так далі. Пішли всякі толки, всякі мнення і так далі. Но ми бачимо, що Слово Боже нам показує Новий Завет. Коли в свій час Петро з Іваном йшли в храм, в час молитви Деяти, і там сидів чоловік при дверах храма, називаємий Красним, і просив милостині. І коли вони підійшли до цих воріт, цей же хромий чоловік, він просив їх, щоб вони йому дали, він всіх просив. Але Петро сказав, серебра і золота нет у мене, а що імею, то даю тебе. Во ім'я Ісуса Христа взяв його за руку, встань на ноги, і він став, і Бог його ісцілив. Це явилась слава Божа через учеників. Сьогодні Господь хоче являти свою славу в нашій церкві, в наших церквях. І це так важно, і це так потрібно. Ми живемо так само в тяжкий час, де їмо всяку їжу, де постигає всякі болезні, всякі неудачі, ви знаєте. І коли церква молиться, коли народ Божий молиться, коли ми підвізаємося в молитва і маємо хороші свідчення, що Бог ісцеляє. Але якщо є такий страх або сумнення, про яке я раніше сказав, що люди бояться цього, що хтось узнає, хтось почує, ви знаєте, є такий дух стида. Ви знаєте, з ним нелегко боротися. Людина розуміє, що треба встати і сказати, але що скажуть про мене люди, що подумають і так далі. Ви знаєте, оцей дух, його треба з Божою допомогою іскореняти. Ми знаємо, в Ветхому Завіті сьогодні вже було про це нагадано, що так само в старі времена були мужі Божі, які були сильні у Господа, але в їх постигали великі бідствия. За Іва ми знаємо, як тяжко він пострадав. І друзі думали, що він так страдає за свої гріхи. Але потім Бог їм сказав, що каже, ідіть до раба мого Іва, і каже, він за вас помолиться, вознесе жертву, тільки я його лице прийму. Як часто ми можемо помилятися в наших думках, в наших взглядах і в нашому поведінні. Ми бачимо свій час апостол Павло, який був труженик, і то просив Господа, тому що щось було з очами його, і було дано жало в плоть. І ангел сатани одручав, і не міг освободитися, і просив, але Бог сказав, довольно тобі для благодаті моєї. І це видно через Слово Боже. І тому нехай Господь нам поможе, брати і сестри, щоб нам бути уверені в нашому Господі, коли в нас і постигають які-то труднощі в житті. Коли я був молодий, багато було всяких труднощів, ви знаєте, але коли смираєшся перед Богом, з усіх трудностей Бог може вивести. В будь-яких обстоятельствах Бог може дати допомогу. Були такі случаї дуже тут, де обідав чоловіка і не міг його знайти. І казав, Господи, дай йому на разом, щоб десь мені зустрітися з ним і щось йому сказати. І так неожиданно приїхав до магазину, виходжу з машини, дивлюся, той чоловік з другої машини виходить, до кого я думав і молився.
І так ми рішили свою якусь там потребу. Ви знаєте, у Бога нема нічого неможливого. І коли ми на цій землі, то, брати і сестри, є время нам поправити наші відношення один між одним. Хуже тоді, коли хочеш виправити відношення, а друга сторона не соглашається. Вона ще не готова, вона ще не хоче, вона опирається. І довший час це відбувається, ви знаєте, там вже буде рішати Бог. Чи лежити в постіль на які роки, чи буде жало давати для того, щоб спасти душу. Але коли ми способні прощати, то наша сторона лучша. Ми будемо прощати всім нашим должникам, прощати їм тим, хто зневажає, хто кривдить і так далі. Це є блаженна сторона – бути свободним від всякої обіди, бути свободним від всякого гріха, бути свободним і вільним в Господі Ісусі Христі. І тому то я хотів би сказати ще раз те, що ми не повинні думати, коли хтось щось сказав, це вже так людина сторішила. Я це повторююсь, тому що так багато є. Люди страдають хворобами, і стидно зайти сказати братям, стидно сказати в церкві, пишуть записки, не пишучи свої імені, не пишучи свої фамілії. Це що говорить? Це говорить про те, що люди не довіряють людям. Тому нехай Господь поможе, щоб нам мати відвагу в серці і бути смілими, тому що Бог нас є живий. Ви знаєте, Він не дивиться так, як ми дивимося, люди, на лице, на одежу, на бізнес, на багатство, на ще щось. А Бог дивиться на серце і бачить його знутри, і бачить заднє проходяще, прошедше, настояще і будуще. І тому нехай Господь нас успособить до того, що ми були завжди тими людьми, способними прощати. Тому що Слово Боже каже, прощайте і будете прощеними. А якщо не прощаєте, то й Бог може свій час не простити, або ж милувати, хоча Бог прощає всякого приходящого до Нього. Тому нехай Господь благословить нас, брати і сестри, щоб нам бачити славу Божу. Як в свій час, тут я прочитав в 9 розділі, що каже, не він і не батьки згрішили, а це для слави Божої. Це дуже добре, це є велике свідчення нашого Господа Ісуса Христа і те свідчення в нашій церкві, в наших домах і в наших душах. Тому нехай Господь прославиться, Йому слава. Амінь. Ставши на ноги, співаємо пісню «В цей день славний я хочу», після чого буде хор і після хора група сестер.
служите пред лицом Его схвалом. Славьте Творца и возрадуйте с Нем все народы. Иже к Творцу все народы с хвалой и псалмом. Если скорби и печаль у тебя на душе, если жизненный путь утомляет, и твой дух изнемог от житейской борьбы, и молитвы огонь угасает,
себе нас возьмет. Он и твой Спаситель с тобой, Он с тобой. Помни, Он дарует покой. Бодствуй, скоро время придет, да придет. Искупитель к себе нас возьмет. Нелегко нам тернистой тропою идти, всюду враг искуситель встречает, и слабеем порою в далеком пути. Беспросветная ночь в пустыне сухой. Скоро светом восток озарится, и рассеется мрак, что покрыл лик земной, и на землю Господь возвратится. Помни, твой Спаситель возьмет. Помни, твой Спаситель с тобой, Он с тобой. Помни, Он дарует покой. Бодствуй, скоро время придет, да придет. Искупитель в себе нас возьмет. Можна я на вас подивлюся? Вас то я вже бачив, браття, постійно. От цих людей то не бачив. Вже давно. Слава Богу, брати і сестри. Я згадав один випадок. Я пам'ятаю, то колись в Луцьку. Приїхав один брат із місії. Він довгий час не був. І приїхав, і став за кафедру, і каже, може, хтось з вас пам'ятає, до народу звертається і каже, слава Богу, брати і сестри. Люди йому відказали, але щось він подумав, що то слабо. Потім другий раз знов їх, і знов так слабенько сказали, і третій раз, і люди замовчали. Потім після служіння покликали в братську його для бесіди. Я згадав про приветствие, чи воно має якусь силу, чи для чого люди отак часом вітають один одного. Слово Божому я згадав одне місце, коли одна людина вітала другу, і написано, що
в чреві зіграв младенець по-русски. І що вона зробила, та людина? І сповнилась Святого Духа. Є досить серйозні речі, коли ми це робимо від душі щиро, і воно все це не для нашої користі або ж самолюбія, а для слави Божої. Бог достойний слави. Хтось сказав, не пам'ятаю хто, що каже, є три речі. Є три речі, я навіть зачитаю їх, виписав, які ніколи не вертаються назад. Каже, час, слово і можливість. Не губи часу, вибирай слова і не пропускай можливості. Не знаю, хто цей чоловік і це сказав, а воно є дійсно так. Деякий час я не був серед вас через те, що я мав працю в Канаді. Я дуже радий і задоволений, що я там міг працювати. Чому? Я вам розкажу, бо дуже багато питань задають для мене і для жінки. А де він? Чи він вже, може, тебе оставив? Де він пропав? Хтось сказав, що в другу церкву перейшов і переїхав десь далеко. Нікуди я не перейшов, не переїхав, жінкою ще живу із дітьми разом. Послухайте сюди. Чому я задоволений? По-перше, я мав працю і тілесно, і духовно. Один із городів Канади, то штат Альберта, це Калгарі город. Калгарі. Це, напевно, десь, може, 10, трошки більше годин треба їхати за горами. Досить великий город, прекрасний, дуже багато нашого народу там. Дуже багато. Українців, білорусів, молдавани є, всякого сословія народи, русські. І ви знаєте, що так сталося, що там є одна церква, я вже братам говорив, там Новолинський один чоловік, який її організував там, але таке, є прославлення, є те, є се, є молитва, не треба вставати, можна посидіти, голову наклонити. І не було куди ходити, я туди ходив, але щось воно так, ну, трохи томиться душа, і все, ну, думаю, якби ж воно пастирське там служення, він сам гне то вправо, то ліво, не можна не щоб управити, ну я вже і так, і ся голову то клонив, бачу не то. Може він мене чує, хай чує. Колись казали, що то, каже, християнські предрозсудки, то колишній там, забув вашого того пастора старого, Новолинського, як то є? Федора, то каже, Федор їх видумував. То неправда, то така є Божа постанова, і слово Господнє так. А коли чоловік пускається во всякі помисли, то тоді вони і приходять до нього. Дивіться. Але пройшов час, я б хотів би розказати про деякі речі, які для нас, вони зовсім для нас посторонні, і ми вже привикли мати служіння, многолюдне служення. Я буду трохи по-русски, бо там мені підказували, як то по-русски слова, коли я їм говорив, бо всі російські там, російськомовні. Ви знаєте, я там подивився на деякі речі, коли мені тут приходять і доказують, брат, ти перестань вже, що ж загарбницька мова, то ж прийде Путін. Да не прийде, не бійтеся. Я вам також скажу, що я побачив, як Господь там російських людей спасає, сильно спасає. Вони так само і сповідують ім'я Господнє, які ще ну, приїхали з Росії, з глибокої Росії. Які там були в бандах, а сюди приїхали, і образ їхнього життя. Приїхали в культурне місце, приїхали, де люди культурні, де вони вітаються один з одним, де вони можуть запитати, як твоє життя, як твоє здоров'я, може щось тобі помогти треба, посторонні люди. І розказує один чоловік, коли каже, я попав в таку середу з жінкою, де завжди на сварки були, де між собою бійки були, війни, і де ми могли цілими тижнями або не говорити між собою, і образ життя був розпустливий, то одного разу, каже, коли ми сіли з нею і поговорили між собою і домовилися, що нам потрібно навчитися від цього народу культури, бо образ життя, який ми проводимо, він не такий. Вже перестати треба матюкатися, бо ж каже, на кожному місці ти і мати летять. Вже перестати треба себе поводитись так вульгарно, недобре. Каже, коли ми так подумали, то на роботі підійшов один чоловік і каже мені, чи ти не хотів би вивчити місце і Слово Боже, отакий сіх і дав мені. Каже, я ніколи не зустрічався з віруючими. Та, з православними то я мав зв'язки з другими деномінаціями, з віруючими не мав. Каже, я взяв і вивчив його. На другий день він знову прийшов до мене, чи ти не хочеш другого стиха вивчити з Біблії? Він розказує, якого я вже забув. Він взяв і вивчив.
Потім каже, що ти не хотів би прийти до нас в церкву, є така канадська церква. Прийди, послухай Слово Боже. Каже, я прийшов, щоб послухати. Хтось запросив мене, щоб я прийшов туди, я прийшов. Ніхто ніколи не розказував. І коли там проповідувалося, мені переводили, я нічого не зрозумів, абсолютно нічого. Так, ну слухав фрази, як обично ми говоримо, там беремо місце з писання і толкуємо його. Чи воно доходить до кого, чи не доходить, то не наші проблеми. Ми його вилили і до побачення. Коли я прийшов додому, і каже, це слово почало працювати в мені, слово Господнє. Через канадійця. Воно, каже, почало працювати в мені. Воно приходило до мене на пам'ять, той, хто мені його переводив. І каже, я побачив при світлі Божого слова, що я є грішник. Я сильно почав плакати, каже, впав ницьма перед Богом, я там сильно плакав. Каже, так сильно Бог торкнувся мого серця, що я, каже, зовсім сказав, що я більш не вернуся туди. Я туди не вернуся. Він покаявся. Жінка сказала, що не буде ходити на служіння. Потім і вона покаялася. Потім сестра, яка жила разом з ними, то він сказав, що в хаті моєї від сьогодні, коли він покаявся, що каже, повинні бути всі віруючі. Каже, моя хата буде для Бога. Сестра покаялася. Приїхала мати і батько жінчини. І вони покаялися. Приїхала мати його, і вона покаялася. Браття, сестри. Та ми хрестили 5 душ. Приїхали браття з Покена, я не хрестив. Приїхали браття з Покена, які приїжджали туди. Перед тим я їх вчив, як служіння проводити, як там співати псалми, як треба там благодать, Отче наш, всі ці речі, як малих дітям. Я не толкував ці проповіді, які я часом проповідую. Зовсім по-простому, там треба так доступно їм говорити, бо вони після того служіння, коли ми вже благодаттю закінчили, то вони підійдуть до мене і скажуть, а я як то, що то там, та, про що то, про возмущення води, про ангел, коли сходив, то добре, коли ангел возмущає воду, правда? То там є результат того, каже, всяк одержимий болезнью різною, так, ходячи туди, то мав оздоровлення. Бо коли люди возмущають, то там нема нічого. Зайшов і вийшов назад. Брати і сестри, я дивлюся на цю картину, коли приїхали брати і почали з ними там мати розмову із Покена, вроді би, Чоботарьов, там один із єпіскопів, він вас знає. Коли вони приїхали, провели бесіду і дві сім'ї назад верталися туди, бо вони в гості сюди приїхали, то вони кажуть, ми не можемо вернутися просто назад. Ми читаємо в Писанні, що каже, той чоловік їхав на поклоніння і з поклоніння, і там була вода, і він прийняв хрещення. Ми хочемо все. Ми хочемо все. Були деякі бесіди з ними. Ну як ви ж тільки що покаялися місяць, ще не виходите, вже ви співаєте. Ми хочемо і все. Ви знаєте, що руський народ, він настирливий. І якщо він вже побачив, що вже більш він не хоче туди вертатися, він хоче все. Коли їм розказали, що є таке, як хрещення Духом Святим, то той Женя каже, а як то, а що то, там є все написано, розказали. Він і не призивав, щоб хтось йому розказав, до віри кликав, бо написано, ви получили сіє відділ, та, чи в наставлення віри, як там написано правильно? О, було проповідано їм про ці справи, але получилося так, що він сам вдома впав біля ліжка свого, і як начав благати Бога, одержав хрещення Духу Святого, брати і сестри. І коли ці речі звершаються між народом, я зразу, як зайшов перший раз, я заявив їм так авторитетно, що я українець. Я сповідую українську мову, і я в українській церкві. Добре, що ще рубашку не наклав, українську не вдів. А коли я почав їм по-українську, вони кажуть, брат, ти пробач, ми нічого не розуміємо. Можна, каже, раді нас по-русски. То коли я почав по-русски, то вони мені дещо підказували, бо ж там українські слова були. Але нічого, браття, але одного разу, коли я попав вже в другу церкву, то я молився, щоб дав мені Бог руську мову, вернув, щоб назад, як я там в Сибірі проповідував. І ви знаєте, я потім аж сам удивився, вона прийшла. І я подивився, Бог не є лицеприятний. Пам'ятаєте, хто сказав ці слова? Петро сказав в домі Корнілія, коли він побачив, бо ж думали, що то тільки наш Бог,
що то хрещення духовне з ознакою інших мов наше, що ми не дамо нікому, ми так і помремо з цим. Але в планах Господніх було зовсім по-другому. І слава Богу, бо якби воно не дійшло до нас, то ви розумієте про ці речі, якби ми проповідували про це. І я пам'ятаю, коли звершувалося хрещення, і вони заходили в воду, заходили, і коли їхні слова, я ще понині чую, це були слова торжественно, це слова були з властю. Нам треба вчити людей, які ми даємо хрещення, їх треба вчити, даже як произносити ці речі. Не тільки ми говоримо доктрину спасіння. Ви розумієте, я подивився на їх новонавернені люди. Любов широка, широка така любов. Готові всіх обняти, всім простити і всім долг дати. Даже не в долг, а просто дати, все дати. І як вони заявляли в духовний світ, що вони хочуть Богу служити. Що вони обіцяють, щоб не було, як би не було. Коли вони виходили і вітались один з одним, то треба було побачити, яка то радість була. Коли ми зайшли в хату після цього і нам робили оглушення, то став той чоловік, каже: «Женя, може ти помолися за їжу?» То він встав, трошки жарко було в хаті, то він каже: «Господь, пусть ангели твої сойдуть на це місце і так крильями зделають прохладу, щоб хорошо браттям було». Я того подумав, думаю, да, а що... То щире серце, ви розумієте, ми вже не звертаємо увагу на слово, на те, що серце наповнене любов'ю, що для нас бракує. Брати і сестри, коли я попав в друге місце, це Едмонтон, прийшлося мені там бути півтора місяця, там теж було хрещення, троє людей приймали хрещення. Ви знаєте, я там напроповідувався в цій Канаді, так напроповідувався, що тут, напевно, за пару рік я не проповідався тільки там. Постоянно, постоянно і постоянно. Я подивився, я вам скажу одне, якщо із сторони служителів вищих нема в церкві затули, ви знаєте, що таке затула? Моя мати і моя баба ставила таку в піч затулу, ту, як там витопить усе, горшка туди поставить їжу, і потім ту затулу поставить, щоб звідти тепло, щоб там зберігалося. Якщо з їхньої сторони нема затули, а народ низько наклоняється і смиряється перед Богом, досить сильно діє Божа благодать, досить сильно. То просто не можна пересказати. Якщо якісь є між собою перепони або незгаразди, що ти тут не роби, як ти тут не поводиш, що не доказуй, ніщо не вийде. Брати і сестри, ніщо не вийде, абсолютно. Хотів би я звернутися до Слова Божого, часто біжить скоро, і ми всі поважаємо час. Давайте зачитаємо від Матвія, то 5 глава, 3 стих. Хтось колись казав, тут у нас, каже, само, якщо не знаєш, що робити, або що читати для проповідника, облаженстві, каже, читай, там все ясно і те понятно. Я б хотів би сьогодні поговорити, один вірш візьму, 5 глава від Матвія, 3 стих. Блажені нищі духом, ібо їх є царство небесне. Давайте один змемо. 9 блаженств, про які ми знаходимо в Писанні, до Матвія Христос це сказав до своїх учнів. Він звернув увагу до своїх учнів і сказав про ці блаженства. Як преобраз цього, коли ми згадуємо про те, що на горі Синай були дані для Мойсея 2 скрижалі каменних. Ви пам'ятаєте? 2 скрижалі камені, 10 заповідей і откровення, каже, написано було перстом Божим. І книга Завета, скрижалі і книга Завета. Ми читаємо про книгу закона Божого, книга Завета. Пам'ятаєте, одного разу вона була знайдена? Була знайдена в храмі, коли хтось то попросив, щоб там навели порядок і дещо там зробили. І каже, при тому всьому знайшли книгу Завета. Божий закон знайшли там. Це повинен був мати священик. Цю книгу Завета він повинен був, правда, брат, переписати своєю рукою. І вона повинна бути при йому, як учитель свою ще, від якого він повинен навчатися сам і вчити народ. Але одного разу вона так була десь схована, що її ніхто не бачив, ніхто не знав. І каже, знайшли її.
І пам'ятаєте ту справу, коли її віднайшли, і написано, що яке пробудження там було велике в народі? Ви пам'ятаєте, я не буду просто читати. І апостол Павло каже, що про нас уже, про нас язичників, він каже про те, що Бог, що ми є написано не чернилами, но духом Бога живого на плотяних скрижалях серця. Ви розумієте, це воно, напевно, щось більше, правда? Не як просто таблиці кам'яні, каже, на плотяних скрижалях серця, не чорнилами, а духом Бога живого. Слава Богу! Це велике є для нас і досить славне. Про що ми не часто бережемо цього? Від Луки ми читаємо, коли Христос вийшов на працю, то Він говорив, що Дух Господній на мене, бо, каже, Він... Он помазав мене благовествувати нищим, каже, ісцілять сокрушених серцем і проповідувати пленним освобождення, звертаючись до нищих, бідних і овечих. Така була, я б сказав би, більш аудиторія Христа. Чомусь цей контингент народу більш був біля нього, як другий. Другі звисока були, здалека наблюдали за ним, або ж посилали своїх слуг чи прислуг, щоб то таке питання, то друге, то третє. Коли ми читаємо новий заповідь, то кажемо, щоб уловити його, щоб десь упрекнути і так далі. Браття, сестри, саме слово, воно визиває трошки, ну таке якби презріння нищий. Ну нищий, ви розумієте, нищий то є нищий. Якщо взяти з матеріальної сторони, ми можемо дати зразу характеристику, напевно він п'є, напевно він ледащий цього чоловік. Напевно, щось сталося із їм, що він запустився до такої степені, обікрав його диявол. Да. Є в цьому доля правди. Є багато моментів, що коли люди попадають в сітку до диявола, то він спочатку їм намалює таке досить прекрасне і благополучне життя. В уявах людина, в мислях своїх, один чоловік сказав, що будь обережний і внимательний к своїм мислям, ібо вони начало поступків твоїх. Ви розумієте, коли ми не звертаємо увагу на те, що ми думаємо, то тоді за нашими мислями йдуть наші поступки. Ви знаєте, що нема гарантії в тому, що завжди буде Божа охрана і ограда над нами. Ви розумієте, коли він обладає страстю до чогось, ми читаємо, що різні походь речей, походь плотів і гордость житейська, правда? Коли попадає в якусь із категорій, і чоловік не думає про те, що є Господь на небі, який стоїть за твоїм життям, то вольно чи невольно ти можеш відійти в сторону. І тоді дія твоя починається з мислі твоїх. І ти не побачив, як ти вже заліз далеко. Добре, якщо є Божа охрана і Божа ограда, що коли починає Господь говорити, тут було вже нагадано, що Він всякі методи приміняє до нас, щоб зупиняти нас. Це є прекрасно досить. Знаєте чому? Чи ознака того, що він нас любить? Слава йому! Браття, сестри, то він нас любить. Коли Господь не приміняє до нас такого, нічого, то тоді треба нам подумати про ці речі. Духовні люди, ви знаєте, нищий духом, блажений нищий є духом. Дуже багато є учителів, які розказують другим, як то правильно використовувати духовні речі. Наш дух має таку можливість, або я сказав би так, способність контактувати з духовним світом. Ви знаєте, я сказав би, саме більш можна зрозуміти, коли десь би виїхати вам, брати, десь куди-небудь, на якусь би місію трошки далеко поїхати, пообщатися з народом, який в залежності був не в один рік, не два, не три. Там подивитися на їхнє життя, і коли вони хочуть служити Богу, вертаються, як тоді сатана починає над ними знущатися. Як тільки робить гріховні поступки, все добре, все таки нормально. Як тільки подумав, що вже треба зупинитися, і треба наблизитись до Бога, починаються проблеми. Ви знаєте, саме важливо в цьому, щоб душепопечення, як такове, помогти для людини, щоб освободитися вовремя від залежності, яку він мав до покаяння. Коли він покаявся, я пам'ятаю один із випадків, коли один попав в психічне таке заведення, і нас запросили туди, щоб ми прийшли, проповідували. І я пам'ятаю, як цей чоловік підійшов до нас і сказав нам, що я нормальний.
І так декілька разів він нам нагадав, що він нормальний, все добре, все. То просто мене, каже, жінка сюди засунула, просто хоче мене вигнати, каже, і все, квартиру забрати. Коли він нам розказав, що з ним сталося, а сталося таке, що ночі прийшов диявол і почав його душити, і він своїми руками душить себе, аж посинів, жінка проснулася і віддерла його руки. І так було декілька разів, і вона затягла його туди і каже, лікуйте його. Коли він побіседував з нами, і ми йому сказали, що тобі треба поговорити з жінкою і прийдіть до нас на служіння. Коли його жінка привела до нас, ми помолилися, і ви знаєте, чудо Господь зробив. Освободив його, більш він не приходив. Коли жінка побачила, що більш чоловіка вже не приходить і не душить, то вона каже, зачем тебе дискримінувати мене, я же учитель. Та скажуть, що к сектантам ти ходиш. І забрала його, більше не пустила. І одного разу ми спитали, де ж подівся той чоловік, бо немає. І хтось сказав, каже, назад в психушку ж завезли. Знов він вернувся. Брати, сестри, це речі досить сильне. Десь почув, хтось мені підказав, як правильно треба. І каже, я практикував. Ви не раз чули такі вислови? Каже, я практикував, воно допомагає. Я, каже, зробив так і так, і так. Слухай, воно допомагає, воно вже все, все, то. Але обійти Слово Господнє і якісь приміняти методи духовні не на основі Писання, це досить воно може навредити для нас. Це слово таке стоїть, будь обережний. Будь досить обережний. Ви знаєте, що коли на весах наша душа і тіло і вічність стоїть, то не шуткуй, чоловіці, цими речами. Не шуткуй, бо вони досить є серйозні речі. Коли ми говоримо про духовне багатство, ви знаєте, що коли не визнати нищету в собі, то можеш і не помишляти про духовне багатство. Ви знаєте, коли людина є присищена, коли вона є сита, це може входити туди матеріальне благо, яке ми маємо, це може туди входити наше служіння, що ми вже привикли до хорів, до груп, до проповідників, до всякої справи, що десь це є якби голод. Коли я їм сказав, люди, там вийшла така молитва за маленьких дітей, там вийшло їх 8-9 душ в церкви, і пастор каже, ото большая нас молодьож виростає. А я кажу, люди, послухайте, в нас вже може йде до тисячі дітей таких, а ви кажете ще, о, брат, то в нас, каже, ще большая то церква. То ми вже привикли до цього, правда? Ми привикли, в нас можуть гості бути кожне служіння, ми можемо чути слово, прекрасне слово, і ми вже привикли. Є десь народ ще, послухайте сюди, є ще народ десь, що вони довольствують тим, що вони можуть співати общим пенієм із Проханова, що вони можуть десь час від часу слухати слово, хтось десь случайно заїде туди до їх. Бо ж мало таких посіщають. Десь їздять, де велике собрання, щоб там полезне і сприятним було, щоб і матеріально їх поповнили, і щоб висказались, про їх узнали. Браття, сестри, нищий духом. Послухайте сюди, нищий духом. Якщо не визнати себе нищим, якщо в мені нема жажда, Слово Боже каже, зачем гортані твоєї томіться жаждою? Ви знаєте, якщо не визнати себе, що я потребую Бога, то значить це говорить про те, що я вже накормлений, що я ситий, і я ні в чому не потрібен, не потребствую. Все, все в мене є, все добре. Ото як той чоловік каже, нащо ти мене тривожиш? Діти зі мною, як то там, на постелі, да? Каже, все добре, а той просить його, що дай, дай, бо зайшов друг. Як то там, браття, написано далі? По неуступності, так? Він зайде і дасть стільки, скільки потрібно, по неуступності. Коли ми говоримо про проповідь Христа, його вона завжди була звернена до нищих, до кротких і до шукаючих правди. Він сам казав, що каже, навчіться від мене, бо кроток смирен серцем. Він сам говорив про себе і звертав увагу на таких людей. Браття мої, хай би Господь поміг нам, щоб і ми звертали на таких людей. Каже, ось на кого я зверну увагу, каже Писання. На смиреного, на сокрушеного, на тріпещущого перед словом моїм. Каже Бог, що я на того зверну увагу. Досить є серйозні речі, коли случаються в нашому житті. Коли ми говоримо про плотських людей, я так собі просто зробив висновок. Плотська людина та, яка
їм не керує Святий Дух. Зовсім просто. Я не буду там говорити про всякі форми, що вона може бути одіта, що через її виливається, як її серце, бо каже, от ізбитка серця, що там далі? Говорять уста. І коли ми говоримо про одежу, то послухайте сюди, браття. Бог дивиться на серце, але через серце і на нашу наружність. Бо якщо воно там десь щось в серці, то воно проявляється на наружність. Тоді людина собі дозволяє всякі фокуси на наружності. То не доказуйте про ці речі нікому, що то не може таке бути, бо то може, що хоч бути. Коли ми проповідуємо про гріх, і коли ми говоримо, що як той гріх може поразити людину, що може зайти людина куди, і що робити з тим гріхом, як жити, і що там робити, то послухайте, якщо ми не даємо виходу цієї людини, або ж коли ми про грішникові говоримо і не з любов'ю, щоб її спасти, браття, то ми в ад їх заганяємо. То ми просто кажемо, чоловіче, йди прямо в ад і вже не вертайся звідти. Пам'ятаєте, як один чоловік казав, що пошли Лазара, хай умочить свого перста, як то, пальця, так, буде по-українську, умочить і каже, хай помаже мої губи, бо каже, я тут томлюся. Ви розумієте, якщо нам Бог відкрив дорогу спасіння, то і нам також потрібно звертати увагу на таких людей. Щоб я ще хотів би сказати про той народ, який там в Канаді. Там дуже багато нашого народу невіруючих. Дуже багато. Я ніколи не міг подумати, що там такий контингент. Канада відкрила дуже багато робочих віз, поприїжджали. Зараз так сталося, що такий вийшов закон, що 4 роки ви там можете бути. Через 4 роки, якщо ви не оформили на жительство, значить все, вас виселяють всіх. Тривога в багатьох є, або вже є сім'ї, є діти. І коли я не з одними говорив, то кажуть, чи ви маєте якісь общіння між собою з кимось? Каже, не маємо. Всі наші друзі там на Україні поставалися, а ми тут так по роботах і вдома. Я тако подивився, послухайте, якщо десь ще є якась така праця, їздять в Мексику, добре їсти, але якщо є ще така десь як праця для нас, слов'ян, що ви маєте українську або російську мову, можете говорити, навіть поляків дуже багато, мені легше було з поляками говорити, я вам скажу, як з русскими, бо вони, я по-своєму, а вони по-своєму, ми на одній ноті. О, ми на одній дорозі. І ви розумієте, що я вам скажу, то таке поле, як там, то ще треба пошукати. То просто, настільки там народ, що один Господь знає, я так чогось думаю, що не напрасно вони приїхали в ту країну. Може, когось із нас Господь пішле туди для праці? Все можливо бути, браття, все може бути. Зараз багато їдуть туди німців, дуже багато. Вони своїми колоніями там живуть, строять школи, строять дома молитвини, мають свої колхози, трактора і так далі, і тому подобне. Вони матеріально і духовно, німці, вони заботяться про своїх дітей, вони хочуть, щоб діти їх не всі при їх було. Більш до нашого, як народу слов'янського, то в рознобіж хто куди. Якщо є така община, то стараються так, щоб між собою там було дружно, а далі то таке. Ще я звернув увагу на такі речі, вони скрізь насіяв диявол їх. Ви знаєте, вражда, ссори, завісті, роздраження, війни. Вони во всьому народі скрізь. Тільки прояв кожного по особливості. Якщо в одній країні такий прояв, другий прояв. Але корінь з того всього від диявола сходить. Ви знаєте, настільки він вредить для служіння перед Богом, що багато народу соблазняється до того, що то таке? То не може такого бути. Що хоч може бути. Віруюча людина, наповнена Святим Духом, перероджена. Давайте тако скажемо, перероджена від Святого Духа. Сам по собі чоловік не може плоди мати духовні, якщо він буде не перероджений від Святого Духа. Він сам по собі не може нічого робити. І тому, браття, саме перше, дорога, яка вона веде до правильного життя, це прощення. Це прощення. Воно досить має великий ефект прощення. В одному із служінь, коли коснувся Святий Дух, було служіння десь більше 3 часов. І настільки виплакався народ, і як запрацював Святий Дух, то треба було те все подивитися, ту картину, як шукали один одного, щоб проститися. Одне із слов, там приїхав один брат із Ровенщини, який мав дар пророчий. Одне із слів, яке було, що може Господь здвинути світильник, якщо ти необережний в своєму житті. Як то може таке бути? Це може бути досить просто.
Ви знаєте, хто сьогодні говорив про те, що від початку і до закінчення життя в Бога, в планах Бога, твій відріжок шляху в Бога єся. В Бога. Ти повинен зберегти цей відрізок, щоб тобі попасти в небо. І ви знаєте, що я подумав? Диявол всякі силки, що він тільки не настроїв на цій дорозі, на цьому відрізку, щоб ти в небо не попав. Чоловіки, і може бути така милость, що для нас кажеться, та ж можна ж обійти та все, піти далі. Якщо не з Богом не обійдеш, ніколи не обійдеш. Браття, сестри, і ще одне жажда, наше служіння, яке ми маємо, наші молитви. Жажда, якщо нема жажди по Бозі, по Слову Божому, то це досить тяжко і зовсім трудно. Ви ну попробуйте працювати фізично, коли ви не накормлені, коли ви не напоєні. Як ви дуже будете працювати? Ви все це розумієте. Тому хай Господь поможе. Христос сказав, що хто має жажду, хай йде до мене і п'є. І Він дасть воду, і Він дає воду. Слава Йому! Хай Бог благословить вас, поможе і нас всім, і дасть нам сили служити Йому. Йому буде слава. Амінь. Брати і сестри, наше зібрання скоро буде йти до кінця. Марасаша хотіли говорити в кінці хоч коротке заключне слово і призвати вас до молитви. Я хочу сказати, що ми з молоді сьогодні, з молодіжним хором, були в Портланді, в церкві, де на служінні Василь Вакульський, передавали сердечні вітання. В кінці буде молитися, щоб Бог благословив обрати дорогу для молоді, яка буде вертатися, можливо, вже десь в дорозі вони вертаються, тому що я зразу поїхав після зібрання. О, хай Бог благословить. І зараз ми будемо мати матеріальний збір. Вранці говорили про те, що ми 11 жовтня будемо мати День подяки, свято жнив. Будемо дякувати Господу за все, що дає нам Бог. І багато людей підходять і кажуть, а я нічого не можу принести, я нічого не можу пожертвувати, я нічим не можу послужити, я не можу щось готувати, як готовлять сестри. Я хотів би щось вкласти себе, то для того вирішили зробити збір, щоб покрити матеріальну сторону цього служення. Так що, будь ласка, брати пройдуть сьогодні з корзинками, і ми зможемо пожертвувати на День подяки. Є сестри, які будуть готувати щось, будуть вкладати себе, жертвувати собою. Я розумію, ви можете її не жертвувати. Але якщо ви бажаєте ще й фінансово пожертвувати, хай вас Бог благословить. А особливо ті, які не можуть пожертвувати, як хочуть, не можуть нічого зробити, класти себе в діло Боже, якраз на це свято, будь ласка, будемо мати матеріальне служення. Ну, брати казали, якщо ви хоч доларів 15-20 пожертвуєте, то ми зможемо перекрити розходи нашого служіння на свято жнив. Боже благословення вам. Будь ласка, общепіння і матеріальне служіння. Ну, якраз це на День подяки. Вставши на наші ноги, всі заспіваємо. Слава Богу за все даяння.
Брати і сестри, ми сьогодні мали або маємо гарний благословенний день, який подарував нам Господь. Ми є в домі молитви, в домі Божому. Бог подарував нам ще прекрасне время, время мира, время благополучия, время благодаті Господньої, время літа, благоприятного для спасіння всякої душі. І наш Господь, ми співали, Він достойний слави. Слава Богу, брати і сестри! Я не буду проповіді говорити, ми сьогодні так багато вже слова послухали, якби ми його тільки все запам'ятали і хоч маленьку частину виконали в нашому житті, це було б для нас дуже добре. І тому я читаю тільки Слово Боже, пару стишків. Сьогодні трошки вже читалося в українському перекладі це місце. І ми помолимося за нужди, які поступили до нас. І будемо дякувати Господа за все, будемо просити Божого благословення на предстоящу ніч, на предстоящий тиждень, на ці робочі дні, на послідуючі наші зібрання, як Бог дозволить. Понеділок, я думаю, буде молодь мати своє зібрання. Ми в слідуючу неділю, якщо Господу буде угодно, будемо споминати страдання нашого Господа Ісуса Христа. І тому ми будемо готуватись до того всього. Готуватись не тільки до служінь, а готуватися до зустрічі з нашим Господом. Бо не знаємо ні дня, ні часу, коли Господь прийде за нами, за церквою, коли Господь може прийти за кожним із нас в удільності. І тому ми будемо, браття і сестри, ходити со страхом і трепетом перед нашим Господом. В п'ятницю ми будемо мати молитвене зібрання з постом і молитвою. В суботу ми маємо перед таким служінням молитву. І тому, хто має можливість, бажання, приходьте на ці зібрання і будемо служити нашому Господу і дякувати за все нашого Господа. Читаю послання до Колосян з першої голови, з 9 стишка, читаю такі слова. «Поэтому і ми з того дня, як об этому слышали, не перестаємо молитися у вас і просить, чтобы ви исполнялись познанням волі Його». Во всякой премудрости и разумении духовном, чтобы поступали достойно Бога, во всем угождая Ему, принося плод во всяком деле благом и возрастая в познании Бога, укрепляя всякою силою по могуществу славы Его во всяком терпении и великодушии с радостью, благодаря Бога і Отца, призвавшого нас к участию в наследии святых во свете, избавившего нас от власти тьмы и введшего в царство возлюбленного Сына Своего, которым мы имеем искупление кровью Его и прощение грехов. И повторяю еще раз 10 стишок. Чтобы поступали достойно Бога, во всем угождая Ему, принося плод во всяком деле благом и возрастая в познании Бога. И как я читал, мы будем благодарить нашего Господа, что мы є, братья и сестры, особливі люди в нашого Господа. Мы вибрані Богом на діло святе на цій землі. Він нас вибрав, Він назвав нас своїми дітьми. І тому ми будемо дякувати нашого Господа в цій молитві, за цей день, за ці зібрання, за все, що Господь подарував нам у нашому житті, що через Нього ми маємо іскуплення гріхів наших. Він нас іскупив від гріхів, Він проляв за нас свою святу кров. Я читаю ось ці нужди, які поступили до нас, і ще ви скажете, хто має, і ми будемо дякувати нашого Господа. Дорога церква, підтримайте мене в молитві за моїх дітей, щоб Господь дав їм милість для покаяння, просить мама. Брати і сестри, прошу помолитися за мою дружину. Її 30 вересня будуть робити операцію. Хай Господь
Благословить руки врачів, просить її чоловік. Ми віримо в молитву церкви. Нуждаємося в молитві церкви за сина, щоб Бог звільнив його від духа куріння і алкоголю. Батьки просять. Дорога церков, прошу помолитись за мого сина. Он очень болен, щоб Бог помілував його і спас. Дали йому милость и покаяние, просит мама, и перед зібранням, не перед зібранням, а після зібрання дневного до нас подзвонив, у нас є такий величко Віктор і Алла, він просив, і до других братів він ще дзвонив. Його дружина заболіла, що спина сильно болить, так що не може терпіти. І він просив, щоб ми з дружиною молилися, брати другі молилися, в братськими молилися, і ще за них згадаємо, браття і сестри. І може ще хтось з вас має якусь нужду, ви можете сказати. Якщо немає, давайте склонимо коліна і подякуємо за все нашого Господа і будемо молитися за ці нужди. Боже праведний, Боже добрий. Наш добрий Господь Ісус, алілуя, слава Тобі, наш добрий Господь, слава Тобі, наш Батько Небесний, Господь і Бог і Святий. Ми дякуємо Тебе, Господь, що Ти подарував нам цей день, алілуя. Господи Ісусе, благословен Ти вічний живий Бог. Боже наш, благослови Ти всю нашу церкву, Господи, благослови. Господь, предстоящі всі наші зібрання, благослови, Господь, якщо ти для сина, Господь, ти будемо гадувати смерть. Ми хочемо, Господі, подякувати, мати це особливе зібрання, подякувати Тебе за всі Твої милості, Господь Ісус, разом з церквою, ми хочемо мати обід. Ти до всьому, Господі, пошли устройство і благослови. Аба, Отче, Дух Святий, Ти надія наша, Ти наше уповання, слава Тобі. Наш добрий Господь, ми поклоняємося Тобі, нехай Слово Твоє вселяється в серця наші, обільно з благодаттю, слава Тобі, да буде святе ім'я Твоє, благословенно, вічного живого Бога, Господі, благослови нас, Господь, на предстоящий добрий Господь і життя наше. Господи Ісусе, алілуя, Господи Боже, наш добрий Господь, ай, братки, просим за свої дітей, які є, Господи, як сьогодні було сказано, все тим діяло, і вони не можуть освободитися, Господь, тільки Ти, вічний Бог, можеш розтернути вас всі сьогодні, алілуя, алілуя, слава Тобі. Вічний наш і добрий наш Господь, ми дякуємо Тебе, Господь, що Ти є вічний Бог, святий Бог, праведний Бог, слава Тобі, Господь Ісус, що Ти є справедливий Бог, Господь, і полюбив нас таких, як ми були, а ми були грішниками, слава Тобі, Господь, що Ти прийшов на цю землю, щоб спасти таких грішників, Господь, як ми сьогодні є, оправдані Тобою, омити кров'ю Твоєю, слава Тобі за це, слава Тобі за цей день, слава Тобі, Господь, за ці зібрання, які ми мали, ми так багато слухали Твого Слова, поможи, Господь, щоб нам його розпорити вірою, Господь, в серцях своїх, в разумі своєму, і жити, і поступати по Твоєму Слову. Вічний Господь, до нас поступили ось ці просьби, ці нужди. Батьки просять за своїх дітей, Господь. Як було сьогодні сказано, вони попали ось ту сітку диявола, Господь. Боже мій, хто може помогти? Хто може їх вирвати звідти, Господь, Батько Небесний? Ти один можеш, Господі, це зробити. Сеть розторгнута, і ми спасені, написано в Слові Божому, Господь. Почуй молитву батьків, почуй молитву, Господі, церкви Твоєї за такових дітей. І визволи їх, Господі, від цих кайданів, від цих сіток диявола, Господі. Сестри, якісь будуть робити операцію, Боже, благослови руки врачів. І Ти будь там, Господі, в тій кімнаті, будь, Боже, там, Господі. Хай Твої руки управляють руками врачів. Бог наш святий,
за сестру Аллу, яку я сказав, якій спина болить, Боже, благослови, забери ці болі, і нехай вона це відчує, Господь, милість Твою, і хай прославить ім'я Твоє в церкві Твоїй. Боже мій, благослови нашу молодь, яка їде чи буде, може повернулась, може ще їде в дорозі. Благослови, храни, Господь. Благослови на цю ніч, благослови, Господи, на цей тиждень, Господь. Всі зібрання, якщо Ти продлиш їм мир і спокій, благослови, Господь. Ми будемо мати спомин смерті Твоєї. Благослови, приготов Твою церкву. Ми хочемо мати таке особливе зібрання, подякувати, Господь, Тебе за всі милості Твої до нас. Боже, ми хочемо мати цей обід. Благослови, хай буде во всьому устройство Твоє і благословіння Твоє. Господі Ісусе, молодь нашу, дітей, Господь, бережи від цих сіток діявола, Господь. А ми за все Тебе прославимо, бо Ти достойний поістині слави. Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого, нехай буде з нами. Амінь. З миром Божим, хай Бог благословить всіх.